вся ця історія, я бачу останнім часом, це є продовження ціленаправленої кампанії. В рамках держави була кампанія проти Народного фронту і Арсенія Яценюка для того, щоб його зняти, домогтися позачергових перевиборів Верховної Ради і врешті-решт зруйнувати проєвропейську більшість. Натомість те ж саме зараз відбувається в місті Чернівці. Чому? Робиться все. Через численні засоби масової інформації вкидаються будь-які фейки для того, щоб відволікти від появи одіозного правопорушника, фальсифікатора місцевих виборів минулого року пана Білика, не пана, громадянина Білика. Так, прикро, що місцеві правоохоронні органи не змогли довести цю справу до суду. Я вбачаю, що Чернівецька обласна прокуратура зайняла цікаву позицію. Не втручання і сплавляння цієї справи до Києва. Що має Київ до місцевих виборів, я не розумію. Але я звернувся листом до першого заступника генерального прокурора пана Сторожука з тим, що він провів перевірку службову цього рішення. Чому справу передали в Київ? Чому з головного слідчого управління її передали в прокуратуру міста Київ і в поліцію, а потім в ГУНП Києва, куди вона не дійшла? Все це ви бачили з засобів масової інформації. Я вдячний громадянській мережі «Опора», яка взяла на себе, тому що вони були ініціаторами цієї справи, і вони порушили досудове розслідування, тобто, щоб через суд поновили ці справи. Ну, я можу зараз повідомити, що не треба чекати 9 жовтня. Тому що відповіді від 20 вересня мені зазначено, що через неефективність досудового розслідування впроваджених правоохоронним органом Чернівецької області, подальше здійснення досудового розслідування відповідно до постанови від 27.05 доручення СУ ГУНП міста Київ. За результатами розслідування 25.07 прокурором прокуратури міста Київ винесено постанову про закриття кримінального провадження. Матеріали кримінального провадження вивчені Генеральною прокуратурою та 16.09.2016 року прийнято рішення про скасування постанови про закриття кримінального провадження і доручення здійснення досудового розслідування Головному слідчому управлінню Національної поліції України. Тобто, вся ця шуміха, забіги на Буковинській милі, переслідування політичні. Все це, щоб відволікти увагу від того, що пан чи громадянин Білий повинен відповісти перед законом за те, що він фальсифікував вибори. І йому треба бігати, перепрошую, не бігати по місту, а йти з явкою з повинною чи чим до органів і розказувати, як він фальсифікував.